Канадець Робер Безу переїхав до Панами, щоб очолити програму з утилізації. За півтора року він зібрав понад мільйон пляшок. Та сміттєзвалища країни просто не могли вмістити таку кількість відходів. І тоді Робер придумав інший спосіб утилізації. Він запропонував використовувати тару для будівництва. Проект називається «Село з пластикових пляшок». Вони використовуються тут як ізоляція всередині бетонних стін. Будинки побудовані в такий спосіб, стійкі до землетрусів і не потребують встановлення кондиціонерів. Село займатиме площу в 33 гектари. Тут зводять не лише житлові будинки, а ще й громадські та йога-центри для туристів. Ми всі живемо під одним небом, але горизонт у кожного свій.